І на сьогодні жінки виконують надскладні завдання, тому що і в Збройних силах надзвичайно багато жінок, Державна служба надзвичайних ситуацій, правоохоронні органи, служба судової охорони, поліція, освіта, медицина, парамедики. Дуже багато жінок, і вони на сьогодні це опора. Опора держави, опора суспільства і опора нашого майбутнього. Від себе особисто я також вітаю цю ініціативу. Я вважаю, що це буде певний поштовх дійсно і в освітньому просторі, і, можливо, профорієнтаційні напрямки, вибір майбутньої спеціальності. Ну і дійсно, я вітаю цю ініціативу.